сійся, родися, жито пшениця. Цю поговірку давно використовують наші пращури, але не цього разу. Все поле навколо мене, що ви бачите, давно забуло лопасті тракторів. І воно сумує за тракторами. Тут давно не чутно веселого сміху і веселих ржаків, колхозників і сільських мешканців. Тому що все це поле, як і село, з'їла корупція! А залишилась на цьому полі лише стерня, херня і дурня. Спеціально для першого нудного Жорік Смердовський. Куди не кинеш шоком безмежні поля.